що було, був хоча б віддалено схоже на оцей от звук, такий, не знаю, металевий цей от гул, який в небі, коли ракета летить. Ми просто не витримали новин в Київській області, не витримали сирен. 15 мільйонів українців, які потребуватимуть психологічної допомоги, та 3-4 мільйони осіб, яким буде необхідне медичне лікування. Такі прогнози Міністерства охорони здоров'я щодо наслідків воєнних дій на території України. Експерти впевнені, війна вже вплинула на усіх, без винятку. І на тих, хто безпосередньо на власні очі бачив результати обстрілів росіянами, і на тих, хто на території західних областей, де більш тихо, і на тих, хто у перші дні російського вторгнення виїхав за кордон. Читаючи новини у ЗМІ, люди набувають синдрому свідка. Страждає нація, народ як такий. Тобто це загальна травма для певної такої кількості людей. А підсилює цю травму неможливість впливати на ситуацію, несправедливість до нації та свідоме знищення, вбивання українців. Міла – власниця мультибрендового бутика, мама, дружина та мешканка Львова. З початку війни тиждень із двома маленькими синами була у Львові. Далі поїхали за кордон, однак були там недовго. Зрозуміло, що вдома найкраще, повернулися до Львова, почали працювати, відкрили магазин. Дуже багато брендів переїхали до нас з Харкова, з Києва. Більшість їхніх виробництв, магазинів були розбомблені і зараз призупинені, і вони не працюють, вони переїхали або за кордон, або сюди до нас. Попри те, що Міла майже усі ці 5 місяців війни у Львові, де відносно спокійно, травму від почутого, побаченого у ЗМІ та відчутого під час повітряних тривог вже отримала. Була на прийомі в косметолога, і крісло косметологічне піднімається, і спочатку видає звук просто сирени. Ми всі підскочили, я ще одна подруга, дуже злякалася, що почалися сирени. І ось так, і це помічається в усіх речах. Щось падає, або якийсь гул у небі, зразу здається, що це летить ракета, або щось гірше. А от Ірина відчула, що психіка вже постраждала від пережитого за 5 місяців, як не дивно, за кордоном. Ось ці фото зроблені під час волонтерської поїздки. Якраз тоді Іра і відчула усі симптоми посттравматичного стану. Коли я була в Кракові, це була абсолютно якась така інша атмосфера, дуже, знаєш, все спокійно, мирно. І тут неочікувано просто низько, дуже низько пролетів літак. Це було в мене в пам'яті дуже сильний флешбек от з тими подіями, які я пережила, коли була у Львові. Я абсолютно не контролюючи себе, типу, я гуляла з рюкзаком біля лавки, я присіла, сховалася, типу, здійняла ці очі в небо, дивлюсь, Боже, що робиться. І в якийсь момент мені стало настільки соромно. Соромно Ірі стало через те, що така реакція відбулася на звичайнісінький літак, який до ковіду та війни літали по Україні дуже часто. Цей момент, коли я це вже усвідомила, я сіла на лавку, я так обійняла цей рюкзак і просто розривілася, бо мені було соромно. Мені було соромно за те, що я злякалася. В цей момент, мабуть, зрозуміла, що та, що от такий саме відбиток зараз оця війна має на мені. Тобто будь-які якісь рухи, різкі звуки, здригання. Психологи із перших днів війни вже дуже багато працюють із людьми, які відчули на собі відбиток бойових дій. Кажуть, і переляк від звуків, і сором за свої почуття – це все прояви психологічної травми та посттравматичного розладу. І це нормально, це елемент проживання. Тобто, коли людина вже в безпечному середовищі, і вона би мала вже жити нормальним життям, але вона якби застрягає в тій травмуючій ситуації, в якій вона була. З цим однозначно потрібно вже звертатися до спеціаліста, тому що травма, вона має здатність капсулюватися через те, що мозок не може прожити її зразу. Вона настільки важка для мозку, що він її по чуть-чуть проживає.
Проживати ці емоції треба як індивідуально, так і колективно, додає психологиня. І українці це вже активно роблять, як не дивно, через соцмережі. Як ми можемо працювати колективно? Колективно – це визнання цієї травми, це оспівування, це, от, до речі, те, що зараз ми активно бачимо, пісні, різні анекдоти, меми і тому подібне. Це допомагає проживати колективну травму. Ми її виносимо, ми дозволяємо їй бути, ми дозволяємо їй проживати і провідчувати її як таку. Для зцілення від колективної травми війни варто бути соціально активним та спільно проживати емоції, не закриватися, а дозволяти собі проживати кожне відчуття. І при потребі звертатися до психолога. Юлія Бунц, Андрій Рулюк, Віталій Дмитерко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.